На майбутнє місце релігійної споруди у її фундамент було закладено капсулу із зазначенням дати будівництва та імен фундаторів храму. Місце будівництва майбутньої каплички освятили на честь архістратига Михаїла, який є заступником воїнів. Цей храм – це буде ця криниця духовного життя наших військовослужбовців і також дуже великою допомогою для командирів у вихованні цих молодого покоління наших військовослужбовців. Бо ми знаємо, що тільки в поєднанні з такою мудрістю людською, в поєднанні з мудрістю Божою можна справді будувати велике майбутнє. Сьогодні, коли українським воїнам доводиться ціною свого життя захищати територіальну цілісність України, спорудження духовних храмів на території військових частин наближає усіх військових до спілкування з Богом. На сьогоднішній день на сході йде війна, тому, як ніколи, військовослужбовці, які перебувають на передовій, вони потребують спілкування не тільки один з одним, але й з Богом. І як ніхто інший, вони знають потребу Господа, тому що деколи приходиться тільки молитися, перебуваючи в окопі. По завершенню заходу представники духовенства подякували керівництву Південного управління військової служби правопорядку у Збройних силах України за сприяння у зведенні храму каплички, а також закликали усіх на благословення Боже, побажавши миру, міцного здоров'я та успіхів у службі.